Рівненські рятувальники перейняли досвід у сусідів. 36 добровольців-вогнеборців пройшли навчання у наших західних сусідів. За програмою «Польська допомога» цей проект співфінансований Міністерством закордонних справ Республіки Польща за підтримки та співпраці вогнеборців з обох країн. Відповідно, і навчання проходили у різних куточках Європи. Цей проект передбачає в першу чергу навчання майбутніх добровольців. І тому, відповідно, вони відвідали підрозділи добровільно-пожежної охорони в Республіці Польща, мали можливість ознайомитись з технікою, обладнанням, спорядженням, особисто побачити, як реагують на надзвичайні ситуації добровольці. На першому етапі рівненські добровольці пройшли 20-денне навчання у місті Закопане, що у Польщі. Там вогнеборці отримали теоретичні знання, а вже у Рівному застосували їх на практиці. Коли почувши про цю програму «Польська допомога», відразу захотів взяти участь в ній. Бо так як я молодий хлопець, хочу допомагати своїй громаді, так як літом завжди стаються пожежі, горять жнива, а в селах нема такої великої підтримки пожежної, відразу вирішив стати пожежним добровольцем, щоб допомогти своїй громаді. Під час навчання в Польщі наші польські інструктори дуже велику увагу приділяли теорії і практиці. У нас спочатку була теорія, а потім була практика. Дуже велика практика була стосовно гасіння пожеж, першої медичної допомоги та також дорожньо-транспортних пригод. Сільський голова Бугринської об'єднаної громади впевнений, кожна людина, яка проходила навчання, отримала безцінний досвід для подальшого розвитку. Дасть більше безпеки, більше захищеності нашим жителям в зв'язку з тим, що ми віддалені від районного центру, де знаходиться районна пожежна частина, і ми зможемо в найкоротші терміни допомогти своїм людям, своїм жителям в надзвичайних ситуаціях прийти на допомогу. Процес створення територіальних громад та навчання особового складу є пілотним проектом в нашій державі, підсумовують рятувальники. Проект діє і надалі. Він буде передбачати будівництво пожежних депо, добудову пожежних депо, в яких будуть працювати та надавати допомогу рятувальники, які сьогодні завершили навчання. Після навчання усі учасники, що були відібрані з сіл Велика Омеляна, Біла Криниця та села Бугрин Гощанського району, отримали свідоцтво про закінчення курсів. Катерина Озарчук, Дмитро Спільченко у ритмі подій.